Вітаю в ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. За добу на Хмельниччині зареєстровано один новий випадок інфікування COVID-19 у Чемеровецькому районі. Загалом на Чемеровеччині вже 11 осіб хворих на коронавірус, серед них 8 медичних працівників. За останніми офіційними даними, станом на 10:30 в області 40 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них четверо жителі обласного центру одужало, двоє померли. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації, керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Роман Примуш. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 39 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19, два дні тому – Городочина. Також випадки коронавірусу зафіксовані у обласному центрі, у Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Волочиському районах. В Україні за останню добу виявлено 501 новий випадок COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 397. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 17 квітня, в Україні 4662 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 125 летальних, 246 пацієнтів одужало. На амбулаторному лікуванні перебуває 3051 пацієнт. Усього госпіталізовано 1611 осіб, з них 73 дитини. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Виробники тепличної городини Хмельниччини, які реалізовували продукцію на ринках за час карантину, не мають минулорічних прибутків. Про це Суспільному розповів керівник тепличного господарства у селі Копистин Василь Міракін. Каже, хоча підприємству вдається до цього часу працювати без збитків, та вже доводиться шукати альтернативні шляхи реалізації продукції. Світлана Поробок розкаже, які саме. У двох теплицях загальною площею приблизно 5 тисяч квадратних метрів господарства в селі Копистин Хмельницького району вирощують огірки. Це німецький сорт Яні, стійкий до хвороб та невибагливий до сонячного світла у порівнянні з іншими сортами. І не тільки за це обрали для вирощування саме Яні, каже працівниця господарства Тетяна Шаран. Він добре зберігається. Він довго зберігається і смакові якості його кращі, ніж навіть у корнішона. Він солодший. Тетяна каже, огірки – екологічно чиста продукція. Вирощують їх методом гідропоніки. У горщики з мінеральною ватою разом із теплою водою додаються калій, кальцій та всі необхідні рослинні мінерали без додавання хімічних препаратів. Да. Так, вони екологічно чисті, не оброблені ніякою хімією, в них біозахист, і ми їх купляємо додому своїм дітям і самі їмо. В двох теплицях працюють 5 працівниць. Кожна за зміну виконує свою норму збору огірків. Я за свою зміну в сонячну погоду збираю тонну 200 кілограм, тонну 400 кілограм. Якщо хмарно, то менше 500 кілограмів, 400. Звичайно, дуже багато треба вкласти праці, сили, енергії, щоб все цвіло, пахло і рясно подоносило. Теплиці обігріваються від ранньої осені і майже до кінця весни. Для опалення використовують дерев'яні тріски вартістю 1200 гривень за тонну. У місяць таких трісок може знадобитися в холодну пору 200-250 тонн. Підігрівають і воду для живлення рослин. У цих теплицях постійно підтримують вологість повітря, однакову температуру 22-23 градуси тепла і подачу води до рослин крапельним способом. За рік тут двічі збирають урожай, і він становить приблизно 300 тонн огірків. Минулого року в цю пору огірки продавали по 40-45 гривень за кілограм. Цього року вимушено знизили ціну до собівартості, бо ринки зачинені, а супермаркетам не потрібні десятки тонн огірків, нехай і екологічно чистих. Та й в такі магазини в час карантинних обмежень ходять не всі на закупи, каже власник тепличного господарства Василь Міракін. Люди стараються менше виходити з дому, і все ж таки споживання, особливо там екзотичних фруктів, овочів, воно зменшилось. За його словами, господарство працює не в збиток, та зазвичай у цій порі свіжі огірки продавалися жвавіше. Цими днями перед Великоднем із овочевих складів у Хмельницькому чи не найбільші поставки в торговельну мережу овочів та фруктів за весь час карантину. Щоб і надалі не втрачати продукцію, яка швидко псується, налагоджують іншу систему реалізації. Огірки та імпортовані фрукти доставлятимуть машиною на замовлення жителів будинків. Замовлення збиратимуть голови СББ або ж інші мешканці, щоб покупці не переносили руками можливі віруси, городину і фрукти пакуватимуть в прозорий матеріал. Пробна реалізація таким способом вже відбулася, каже Василь Міракін, та додає, для тих, хто перебуває на суворій самоізоляції, така доставка – вихід із ситуації. Ми плануємо вже фактично до кінця місяця розпочати доставку, здійснювати наших свіжих фруктів, овочів, в першу чергу, саме вітчизняного продукту і саме
нашої продукції, яку ми вирощуємо в нашому тепличному господарстві. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Традиційні подільські писанки виготовляє до свята Великодня учасниця фольклорно-етнографічного гурту «Лядовиці» Даша Цвігунова. Дівчина каже, це давній православ'янський оберіг, що втілює у собі цілу систему символів. Взагалі я дуже люблю робити якісь вироби, особливо писанки. Для цього нам потрібно видати яйце, можна його також знежирити оцтом, щоб краще приставала краска. Віск, писачок, свічка, сірники, фарби, на ваш погляд, які вам найбільше подобаються, і серветки. Для початківців можна зробити ескіз і легенько собі намалювати олівцем, а потім вже по контуру проводити писачком. Незалежно від техніки виконання, від того, досвідчений ви майстер чи початківець, говорить дівчина, це можливість подарувати частинку весни, зустрічаючи світле свято Великодня. І кінцевий етап – це зняття воску з писанки. Важливо не дуже близько тримати до свічки, щоб не підсмалилась і не стала чорна писанка. Даша розповідає, що під час карантину вирішила започаткувати в соціальних мережах Великодній челендж. Для цього викладає відео та світлини своїх робіт у групи соціальних мереж. Так як мало зараз хто спілкується між собою, тому що самоізоляція, і я вирішила трішки розворушити цю атмосферу і запропонувати також своїм друзям і учасникам «Лядовиць» приєднатися до цього. І виклала фото в групу у Вайбері своєї писанки і запропонувала долучитися. Олена Закревська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!